Сьогодні у школах Кременчука останній навчальний день у цьому році. Відзавтра стартують зимові канікули. Але за бажанням учнів до кінця року ще можна виправити незадовільні оцінки під час онлайн-консультацій із вчителем. Завтра батьки отримують електронні табеля з оцінками учнів, але чинними програмами Міністерства освіти передбачено корекційні заняття. Тобто учні, які мають бажання підвищити оцінку, хочуть отримати якусь консультацію з якоїсь певної теми, доскласти вірш, чи дописати твір, чи ще якісь питання. Для цього дається 5 днів, тобто 24 і наступний тиждень з 28 по 31. Це, звичайно, буде здійснюватися в режимі онлайн. Тобто оцінку за семестр можна скоректувати. Триватимуть канікули до 17 січня включно. Але у разі введення загальнодержавного карантину відновиться навчальний процес у дистанційному режимі. З 18 січня ми запрошуємо учнів, хоч це, очевидно, триватиме локдаун, на дистанційне навчання розпочати другий семестр. За попередніми даними, наскільки у нас є інформація, то це буде тривати тиждень. А далі з 25-го, якщо не буде продовжено локдаун, з 25 січня розпочнеться змішане навчання, так як відбувається зараз. Тобто початкові класи 3 години перебувають в навчальному закладі, старші класи 4 години. Напередодні канікул у школи міста надійшли розвиваючі і пізнавальні ігрові матеріали на тему протидії COVID-19. Гру «Стоп-корона» вже опановують кременчуцькі школярі. Перед канікулами та святами діти ознайомилися з основними правилами захисту від вірусу. Це гра для 5-11 класів. Називається «Стоп-корона». Для чого вона? Як ви гадаєте? Скажіть мені, підніміть ручку, хто як думає. Маша Бабуля. Щоб вчитися дотримуватися правил безпеки під час коронавірусу. Так, ще щоб не захворіти. Щоб не захворіти, так. У навчальні заклади ці пізнавальні ігри передали партнери з ЮНІСЕФ. Ще на минулому тижні надійшли такі по 2 коробки великі на кожен навчальний заклад з дидактичним матеріалом щодо попередження, щодо знань по ковіду. Тобто вже почали працювати з цими дидактичними матеріалами. Це різноманітні ігри, різноманітні вправи, завдання, цікаві і доступні дитячі такі до дитячого віка формі. З цим працюють і педагоги-організатори, і вчителі на різних предметах. Ці матеріали дидактичні розділені на 2 групи – для дітей молодшого шкільного віку і середнього старшого. Дізнаватися нове дітям, вочевидь, подобається. Ця гра сподобалась мені, тому що вона на увагу і мені, і на пам'ять. А в мене добре розвинена пам'ять. Тому у цій грі у мене добре виходить грати. А корисна вона тим, що цією грою можна нагадати людям про правила безпеки під час карантину. Ще ми отримали ось такі ось дуже гарні наліпки. Нам їх дають, коли ми виграємо в цій грі. Вони нас включають, щоб мити руки, дезінфікувати їх, щоб не заразитися коронавірусом. Мені ця гра сподобалася, тому що вона командна, ми грали всі команди, та ще вона допомагає не захворіти вірусом. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. Стоп!